Я є український митець, хоча проживаю вже понад 25 років в Америці, але досить часто переїжджаю на неньку Україну працювати разом з моїми товаришами, бувшими учнями, тепер вже майстрами, і просто насичуватись творчою діяльністю в Україні, та як тут працюється найкраще. Зараз тут представлена деяка така річ, дивовижна на перший погляд. Можна назвати її гільзою, можна ще щось. Викрутив я її на кругу, тобто звичайно гончарним стилем, де кладеться великий шмат глини. Тут є 10 кілограм глини. Ну, перш за все, як я вже вам говорив, речі, котрі я хочу зробити, вони досить таки довго виношуються в собі. Десь якось надихають, десь якось іншими шляхами проходять до голови. Отакий. От. І це ми будемо ліпити. Що мене надихнуло? Ну, тепер за все, якщо глянути оцей, просто форму, це форма нашої баби. Або все-таки баби то баби. Баби ми називали, як ви знаєте, тотеми. І це з тотема, коли це було взято, оця форма, перш за все. Потім деякі моменти тут будуть анімалістичні використані, так як роги, очі, вуха, обличчя також, або морду нашого бика. Це буде бик з рогами. Будемо пробувати. Ой, зараз ми трошки тут намітили, де ми що, як будемо робити. І після цього вже будемо трошечки вгинати. Ще в дитинстві, де я виліплював з такої білої глини, в нас був там цегельний завод біля села, де я виростав. І там ми дітьми пасли корову і собі ліпили всяких там коників з цієї білої глини. Ну, але я ніколи не знав, тоді не думав, принаймні, що я глину так настільки полюблю, що буду її, що стане просто частиною мого життя. Ідеї завжди черпаються з життя. Я думаю, з життя вони тільки беруться, так само, як і книжки пишуться, все з життя. Але треба їх трошки прикрашати. Не думаю, що в нас мистецтво виникло просто в зайвий якийсь, казав, від їди і полювання час. А я думаю, люди бачили, люди дивились, вивчали світ, навколишній світ, середовище. І при тому дивувалися різним речам, особливо звірям, хотіли навіть їх наслідувати. І коли щось таке цікаве у них помічали, звичайно ж, коли могли говорити, виговорювались, ви показували, витанцьовували навіть. І в плані образотворчості також стали і малювати на тих же ж своїх стінах, у скелях, де проживали, де рисунки перші, які ми познаходили, були. От, і тому я думаю, що це не виникло від того просто, що людина, як то говориться, не мав що робити, а від того просто, що мусів виразити якось свої емоції, так як, звичайно, дивитися на звірі, це досить таке емоційне. Себе пам'ятаю, коли був малим, дивився на звіряток, особливо на коней, котрих так любив. Промисло, воно таке. Досить таки набуло такої популярності, так як колись гончарі робили тільки посуд, тепер багато чого робиться декоративного. Маса якоїсь землі, що була викопана нормально десь там на городі, і тут на їх очах нормально, це як мультфільм, з'являється щось таке. Для мене це було неймовірно. То було щось таке, як я, якби я не знаю, як дитина, що бачить НЛО сідає. От. І з того часу я думав, що я зараз сяду на круг і викручу таке ж, і так само зроблю, я таке ж буду робити і щось, і цим тішитися. Коли сів за круг, далеко, так не вдавалося. Ну, але дякуючи Бакусевичу і його сім'ї взагалі,
вони мене прийняли до себе, де 2 місяці я там сидів ще за якими хлопцями. У нас 6 чоловік було, яких прийняли тут. Так як я подорожую багато і багато їжджу з виставками по світі і багато на різні фестивалі і так далі. І таке бачу, що в нас в Україні ситуація з гончарством досить таки стабільна. І дуже тішить мене те, що такої популярності вона набирає. Звичайно, було б краще, так як в нас просто неабиякі багатства, неабиякі надбання ми маємо, їх зберегти, примножити, я думаю, залучення громадськості тут не тільки це не тільки так допоможе, якщо б залучити ще і державу, уряд, це звичайно варто, так як кращих гончарів, ніж в Україні, я би сказав, в світі нема. Мислити абстрактивно і виходити за рамки, я думаю, в нас на українських теренах, особливо під час культури трипілля, було досить таких зразків, що ми маємо. Речі, направду, що тоді набували досить таких сучасних форм, навіть де Пікассо признався, що використовував в своїх творах багато трипілля. Навіть порадив всім художникам сучасним звертатись до трипілля, щоб використовувати трипільські форми, орнаменти і тому щось таке подібне. Це я теж таки використовую, так як нічого нового я не придумую. Так як все нове, це добре забути старе. Ну, досить таки важливо, з якою глиною працює митець. Чи для гончарства, чи для скульптури. Досить нелегко було в Америці знайти себе, знайти взагалі робити те, що любиш. Так як не знав я там нікого в плані гончарства мистецтва. Трошки там тикався, микався, трошки малював, робив, оформляв там ресторани, українські особливо, от, портрети. Працював трошки в архітектурі. Помалесенько просто пристосовувався, десь знаходив якісь студії. Не так-то легко то було, і там особливо мовний бар'єр це найбільш давався чути, але мені якось воно пройшло досить таки легко. І коли я знайшов першу студію, в якій я став працювати, це було в такому місті Бунтон, де студія називалася Madworks, от, де мене досить таки полюбили, і де хотіли, щоб я представляв їм і пустотіло кераміку, свої знання в гончарстві, та також став потім викладати там рисунок. Всі елементи, котрі я так і очі, і морди, звичайно, все ці от і тут будуть роги. Зроблені і виготовлені на кругу гончарному. Вони пустотілі отакі. Треба ось мені так сюди приклеювати. Я зробив 2 типи. Ріг, один такий і один такий. Але щось мені здається, що все ж таки гладкі будуть тут краще пасувати до того бичка нашого. Потім ми їх трошки видозмінимо. Так як я завжди представляюся українським митцем і представляю українське мистецтво, виникає також у американців досить таки багато запитань, особливо у моїх студентів, і не тільки на виставках, і на тому подібне, про Україну, розпитують про взагалі про мистецтво українське, і чи воно має якесь щось споріднене разом з російським, тобто совєтським там і тому подібне, і так далі. Але ж найбільше, особливо з декоративного мистецтва, що знають американці, це є без сумніву писанка. Може забагато поєднання тут стилів та форм. Дехто може вважати то непоєднювальне. Та я вважаю, що треба слухати тільки себе, шанувати себе, творити, не зупинятись, що і бажаю усім учасникам фестивалю, щоб слухали тільки
просто своє серце, свій стиль, шукали чогось нового, ніколи не зупинялись. Завжди треба новити щось, творити щось нове, щось красиве, щось гарне, щось неповторне. Поки ми творимо, до тих пір, доти ми живемо. Щоб не зупинялися на досягненому, та й тоді вже кінець особистості та кінець творчості. Успіхів вам усім і щастя та здоров'я. До зустрічі на етері фестивалю та на нових фестивалях, на нових звершеннях, нових симпозіумах. Я думаю, ми ще зустрінемося.